Поліція Ізраїлю завершила розслідування у так званій справі про підводні човни. Субмарини закуповували у Німеччині з численними порушеннями закону. У справі, серед інших, згадується і прізвище чинного прем'єра Беньямина Нетаньяго. Усі деталі розповість Антон Готліб. Ця справа тягнеться майже 3 роки. Журналісти з'ясували, що під час закупівлі в Німеччині підводних човнів і ракетних катерів було допущено численних порушень. Зокрема, субмарини купували без конкурсу, хоча кожна коштувала близько 1 мільярд євро. Потім поліція довго вела розслідування. Головне питання, яке хвилює громадськість – чи знав Нетаньяго про порушення під час укладання цих угод? Адже люди з його оточення брали в них безпосередню участь. Сам Нетаньяго наполягав на закупівлю додаткових субмарин, в той час як міністр оборони був проти. У справі Нетаньяго проходив як свідок. До категорії підозрюваних його так і не перевели. У результаті було затримано 6 осіб. Це високопоставлені чиновники, відомі бізнесмени і адвокати. Серед них колишній командувач ВМС, заступник голови Ради з національної безпеки та інші. Їм інкримінують порушення громадської довіри, корупцію і змову. Гонорар одного з учасників угоди становив, за даними ЗМІ, близько 30 мільйонів євро. Поліція розцінює це як хабар. Максимальне наказання по статті за получення взятки в Ізраїлі – це 10 років тюремного заключення. Однак на даний момент суд ще ні разу не давав максимальне наказання. Бувший прем'єр-міністр Ізраїля Еуд Ольмерт получив 27 місяців тюремного заключення, це далеко від максимального. Сам Нетаньяго стверджує, що нічого не знав. Мовляв, на те існують підлеглі, аби займатися різними справами. І взагалі треба дочекатися рішення суду, або принаймні самого суду, щоб робити якісь висновки. Упродовж 2 років моє ім'я необґрунтовано згадують у зв'язку з цією справою. То кажуть, що я знав про деталі угоди, то не знав. Усі ці звинувачення абсурдні. Давайте дочекаємося офіційних висновків, тоді й поговоримо. Треба зауважити, що йдеться про рекомендації поліції. Вона передає їх до прокуратури, а та розглядає. Власне, проводить своє розслідування і тільки потім або передає справу до суду, або ні. Усе це може тривати не один рік. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».